Це не є подвигом почати співати українською мовою тільки після 24 лютого, а то перевзулися, заспівали одну пісню українською і здобули ще більшої популярності, розкритикував співаків, що співали російською, народний артист України Степан Гіга. Друзі, а поки ви дивитесь це відео, поставте лайк, щоб воно потрапило в рекомендації. Степан Гіга не розуміє, коли українські артисти співають російською, та він особисто ніколи не мав бажання прорватися до Росії, бо хотів зробити щось для своєї нації. Мені завжди розказували, що я не формат, я розумію, чого ні, бо не по-руськи. Були серйозні пропозиції, але головне, щоб людина не зраджувала себе, розповів співак в інтерв'ю на ютуб-каналі «Розмова». Посиланнячко залишу в першому коментарі на це відео. Та прикро, що наші українці хотіли би бути російськими артистами. Це є зрада. Зараз шапочка змінилася, перевзулися, і кожен розповідає, що вже відмовився від російських пісень. Ну і що? Хіба це якийсь подвиг? Це потрібно було з самого початку розуміти, для кого ти робиш, для чого ти робиш. Я вважаю так, раз ти робиш для росіян, то яке ти відношення маєш до українського шоу-бізу, сказав Степан Гіга. Також артист додав, що ти, хто перевзувся, український народ почав носити на руках, тоді як до україномовних зірок ставляться як до належного. Чомусь воно так і є, коли почали перемальовуватися хлопці, які мають відношення до шоу-бізу, вже починають співати по-українськи. Їх підняли красиво, а тих, хто завжди робив український продукт, хай собі роблять, сказав виконавець. А Степан Гіга все вірно каже, багато українських співаків співали російською мовою. Наприклад, Монатік, Оля Полякова, Дорофеєва з позитивом. Брежнєва взагалі тільки зрозуміла, що вона українка. Друзі, напишіть в коментарях, хто ще. А напишіть, чи слухаєте ви пісні Степана Гіги. Тому що зараз він в шаленому топі, і українці його дуже люблять. А я вам бажаю всього найкращого, ми з вами скоро побачимось. Бачимось. До зустрічі!